Подожди, тебе еще полетит. Солнце. Я потом. Також можете повідомляти про новини з інших міст на сайті Спільна ТВ. Ні, це Оленку треба питати. Що не буде, що так не підійде, так? А, я ще просто. У вас є явне? Олеся? Де Оленка? От є людина з машини. Їжу для Майдану, зараз який знаходиться на Європейській площі. Ці люди прибувають і прибувають. Всі знають про події вночі, бо канали поширення інформації все ж таки не змогли закрити. Вони знаходяться на пункті збору деякі з Львова. Судячи з останніх новин, люди після того, як їх розігнали з Майдану Незалежності, беркути під кровопролиттям та повністю били дубинками, вони втікли до Михайлівського собору, де вони ховалися. Люди боялися, що беркути ще будуть захоплювати потім Михайлівський собор чи церкви. Але вони змогли просідати до ранку і зразу на Михайлівській площі розвернули інформаційну підтримку. І люди стягуються зараз до Михайлівської площі.
Я не можу коментувати ваші коментарі до трансляції, бо я їх не бачу. Мене дивляться зараз коментарі до трансляції. Взагалі дуже погано з каналом інтернету. Він постійно падає і просто нам валять знову Wi-Fi. Україна! Вставай! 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 Десь через півгодини мені на зміну прийде інший оператор, щоб працювати події, які проходять зараз на Європейській площі. Але ми нагадуємо, що ми вже майже неділю транслюємо майже цілодобово для вас події з Євромайдану та цього процесу в Києві. Під ми я маю на увазі команду «Спільнобачення», «Спільно ТВ». Нам треба вудочку потужну. А дай я вам вудочку. Вірка, блін. А, халай. Вірка, давай.
наші зараз нашого ти не інше зробити ради Майдану. Збирає пан Віктор він з прапором СБУ. Чоловіки. Мене вчора таке не знаю, якась випадок напевно. Можеш у двох словах розповісти, що було вчора на Майдані? Вчора була дія злочинної влади, коли люди розійшлись, мирні люди лягали спати, нагнали беркуту і били маленьких дівчат. Тобто на моїх очах дівчинка, ну максимум їй було 16 років, її отакий здоровий 120-кілограмовий кабан в амуніції вдарив дубцом. Це на моїх очах. Тобто людей змили за 10 хвилин. Всі, хто не байдужий, я закликаю бути тут у Києві зараз. Ви нам потрібні. Дякую. Нарушение конституционных прав. На право собирать. Чоловіки! Отже,
сьогодні ми тут, в Михайлівському соборі, зі священництвом, стоїмо і чекаємо завтрашнього дня і завтрашніх подій. А зараз скажу те, що нам просто конче необхідно. Не вибори, не ще інше. Революція! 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 Героям слава! Героям слава!
Так.